Комфорт за ґратами. Громицьку виправну колонію модернізували. Проведені роботи з переобладнання з казармного типу під блочну систему, проживання гуртожиток засуджених, відділення соціально-психологічної служби. Обережно, у Сумах можна заразитися вірусом від Приватбанку. Приватбанк попереджає сумчан про новий вид шахрайства – розсилку електронних листів з комп'ютерним вірусом. У Глухівському районі чоловік знайшов міну прямо на березі річки. Як було встановлено, на небезпечну знахідку натрапив місцевий житель на березі річки Лапуга. Боєприпас знаходився під мостом лише в 1 метрі від водойми та у 200 метрів від житлових будинків. Про це чоловік повідомив оперативним службам. Житель Конотопщини згорів у власному будинку. За попередніми висновками фахівців, спричинило загорання необережне поводження з вогнем. Як свідчить статистика, саме дана причина у більшості випадків призводить до трагічних наслідків.